У суботу у місті знову стався акт вандалізму. На цей раз в унітаз, громадське вбирання, що розташоване в центральному парку, було вилито ртуть. Десь о 14:30 від мешканців міста Славутич надійшло звернення до нашої чергової, відповідальної за прибирання та обслуговування вбиральних міських. Надійшло звернення, що знайшли речовину, дуже похожу на ртуть. Відразу ця ж мешканка зателефонувала до контакт-центру міського. Міський контакт-центр повідомив майстра і повідомив відразу ДСНС. ДСНС працювали миттєво. Вони перетелефонували буквально за декілька секунд і вже через хвилини 3-4 були на місці. Вони визначили, що це дійсно ртуть, перевдяглись і пішли, ну, собственно, вбирати цю ртуть. Ну, скільки її було, як, звідкіля, я не можу вам коментувати, оскільки я не знаю. Її зібрали в колбу і, собственно, ну, кудись зібрали. Я розумію. От що треба робити людині, якщо в неї, ну, розбився градусник? Ваше, ну, ваше знання, що ви можете сказати? Якщо, ну, по-перше, якщо він розбився, його не треба збирати самому. Це по-перше. Для цього є дійсно ДСНС, які знають фахово, в їх є спецодяг. Ртуть дуже випаровується і надто... В будь-якому це треба робити швидко. Так. І в жодному разі не можна вдихати ці пари, бо можеш отримати надто суттєве отруєння. По-перше, ну, ні в коєму разі її не можна викидати в бральню, в загальну міську. Цією вбиральною користуються люди, мешканці міста, гості міста. І скільки проходить цих людей, це могла бути біда. Її прибирали, там, я бачив, спецзасобами якимись, я на цьому не є фахівець в цій справі. Але в жодному разі її не можна кидати в громадську вбиральню. Ну, це є антивандалізм. Я б сказав, що це, ну, трошки неосвіченість, мабуть, це м'яко кажучи. І невеликий інформаційний ролик, що робити, якщо у вас розбився ртутний градусник. Насамперед, не панікуйте, виведіть усіх людей та тварин з кімнати, щільно зачиніть двері та відкрийте вікна. Ртуть досить небезпечна. З диханням вона потрапляє в організм і повільно його отруює. Надягніть на обличчя вологу марлеву пов'язку, а на ноги бажано бахіли, і починайте збирати ртуть. Візьміть ляну банку із кришкою, налийте води. Складіть у неї останки градусника, великі кульки збирайте шприцом або клізмою у банку. Дрібні залишки зганяйте щільним папером із кутів кімнати до центру. Ні в якому разі не прибирайте ртуть пилососом або віником. Прибрали? Тепер помийте підлогу розчином марганцівки або мила з содою. Банку з ртуттю щільно закрийте та зателефонуйте до ДСНС. Там розкажуть, куди її можна здати.